Українці просто космос. І бавовни буде більше. За гроші з народних байрактарів, на які скидалася вся країна, вдалося придбати супутник. Про це повідомив заступник благодійного фонду Сергія Притули, який і був ініціатором купівлі безпілотників у Туреччині для оснащення українського війська. То яку користь принесе ця покупка Збройним силам України та що про купівлю супутника думають українці? Юрій Пугач дізнавався. Я запрошую вас долучитися до цієї шляхетної справи. Так, 22 червня, у день свого народження, Сергій Притула оголосив про збір 500 мільйонів гривень на закупівлю 3 безпілотників «Байрактар» для Збройних сил України. І почалося. Ось так виглядає смс-банкінг, коли ти збираєш гроші на «Байрактари». І поки населення Росії місяцями не може зібрати кошти на шкарпетки і лопати для своїх орків, українці зібрали за 3 дні 600 мільйонів гривень. Засновники турецької компанії «Байкар» тоді були вражені відчайдушністю та єдністю українців і передали залізних бойових птахів безплатно. Сергій Притула тоді пообіцяв витратити зібрані мільйони з користю. І майже через 2 місяці повідомив. Ми купили супутник. Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії ISI. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато. Технічні дані та користь від народного супутника пояснює комунікаційна менеджерка фонду «Притули». Цей супутник працює за технологією радарного супутника. Він фактично просвічує через всі перешкоди, такі як там дим, хмари, роздільна здатність від півметра до метра діапазон такий, тобто це дуже добре, ти можеш бачити і розрізняти навіть, чи це макет техніки, чи це там обманний, да, ворожий, чи це реальна техніка. Ти реально можеш прочитати фактично номерні знаки, ти можеш побачити якісь замасковані об'єкти. Тож така покупка допоможе Збройним силам ще частіше робити смерть москалям. Втім, користувачі соцмереж почали шукати зраду і нарікати, мовляв, то не супутник придбали, а лише доступ до бази даних. Ми купили супутник. І ми купили доступ до мережі супутників ISI. Тобто, умовно, аналогія, як і з телевізором і підпискою на Netflix. Ти купуєш круту плазму-телевізор, ти можеш дивитися там, не знаю, якісь звичайні канали. А якщо хочеш, можеш ще докупити підписку на Netflix на якийсь час. Коли підписка завершується, плазму в тебе ніхто не забирає, бо плазма, вона твоя. Ти просто підписку мусиш поновити. Так само працює і тут. Підписки на цей доступ до мережі з інших супутників у нас є на понад рік. І ця умовна підписка потрібна для того, щоб бачити картинку з інших супутників у мережі. Тож ЗСУ відтепер мають якісні розвіддані майже цілодобово. За допомогою цього супутника вже отримали знімки Кримського мосту. Їх оприлюднили на сторінці фонду «Притули». І така нетривіальна покупка вже започаткувала нову еру мемів у соцмережах. Тут вам і синьо-жовта зірка смерті із «Зоряних війн», і сатира українців на свою адресу. І підколи у бік росіянців. 140 мільйонів росіян. А що ми можемо зробити? 40 мільйонів українців купують супутник. Фонд Сергія Притули придбав право на рік користуватися супутником та даними, які збирає ціле сузір'я таких сателітів. Та у компанії EOS Data Analytics повідомили, що ця покупка залишиться у власності України навіть після сплаченого терміну. А от на що далі українцям запропонують скинутися, у фонді Притули поки що розмірковують. Але вже повідомили, що це точно буде не ядерна зброя. Хоча... Юрій Пугач та Ігор Костюк, 5 канал.